Зі старту господарів вийшли голкіпер Гришин, оборонці з правого боку на лівий Ляшенко, Сидоренко, Яременко, Кравчук, тріо центральних хаубеків Васильєв, Кривий на флангах півзахисту. Праворуч Красов, на протилежному боці Маргарян, попереду зв'язка, Коломоєць, Шарко. Підопічні Сергія Соловйова вже у дебюті вдалися до загострення, коли Коломоєць тріснув із-за меж карної зони поруч з лівою від воротаря. Стійкою каркасу. Далі капітан господарів Єрьомінко зрізав шкіряного у власні володіння, втім за мить до цього пролунав свисток арбітра, який зафіксував порушення правил проти Васильєва з боку форварда гостей. На 29-й хвилині у штрафному майданчику Криворізців на газоні опинився Коломоєць, який, здалося, впав не без сторонньої допомоги опікуна, але суддя на подібне не звернув уваги. Ще через 10 наставник ВПК «Агро» обурювався діями лайнсмена, який, на його думку, зафіксував доволі сумнівний офсайд на підопічному. Зрештою, окрім потрачених нервів, більше нічого не сталося, а за 5 хвилин до сигналу на відпочинок Красов смачно гепнув по діагоналі, втім сфера шуснула вище поперечини площини білого прямокутника. З поновленням зустрічі після перерви Криворізці ледве не повели у рахунку, коли м'яч після удару Нікуліна Гришин з труднощами трансформував у кутовий. Красов поступається місцем на полю Алєксанову, а тим часом вже магдалинівці створюють 100% момент, щоб відзначитися. Маргарян почепив зі штрафного, Шкіряний заметушився у вратарському майданчику, після чого на його шляху на лінії воріт став оборонець гостей. Натомість ті у боргу не залишилися і на 56-й хвилині добилися бажаного. Вище згаданий Нікулін пасом у розріз у штрафний майданчик вивів практично один на один з Гришиним Данилюка, якого не встеріг Сидоренко, і той встиг надіслати сферу у сітку. Терехов, що вийшов на заміну за лічені хвилини, потужно приклався до м'яча по діагоналі з району лівого кута карної зони, але не влучив у дальній воріт. Потім мала місце боротьба у повітрі у штрафному майданчику Криворізців, підсумком чого став факт того, що голкіпер у стрибку забрав шкіряного. Далі у проміжок 2 хвилин 75-ї по 76-ту магдалинівці бодай в одному з двох епізодів зобов'язані були забивати. Втім, у першому випадку на шляху польоту сфери за лінію площини білого прямокутника знову виріс захисник, а потім після виконання штрафного двічі поспіль бездоганно зіграв воротар гостей, який спочатку відбив сферу після стандарту, а потім став переможцем в очній дуелі за Копяном здобування. Та все ж за 5 хвилин до закінчення основного часу зустрічі саме у голкіпера Кривого Рогу не витримали нерви, коли він порушив правила на Соколянському і рефері вказав на 11-метрову позначку, результативним пострілом з якої Сидоренко розвів по різні боки воріт шкіряного і голкіпера. Звісно, окрилені успіхом господарі кинулися виривати перемогу, і в одному з епізодів Соколянський пальнув по діагоналі, але у дальній кут не поцілив. У підсумку нічия 1-1, яка викликала невдоволення не тільки у президента клубу, але й у простих уболівальників, зрештою, наскільки вона, як якість гри ВПК «Агро» останнім часом, протягом якого команда демонструє гру не того рівня, на який вони очікують і розраховують. Тяжело нам ігри даються, коли ми граємо першим номером. Все-таки команди закриваються, вскривати оборону дуже тяжело, хоча й мали моменти 100%, особливо во втором таймі, не реалізовувати. Я не знаю, що ще треба. Тобто, чоловік з метра не попадає в ворота, у вратаря. Ну, це таке. Тобто, все одно посипати голову пеплом не будемо. Молодці ребята, все-таки проігрывая, нашли ресурс, силы, сравняли. Я еще раз говорю, были моменты, чтобы, как говорится, вырвать эту победу. Но, наверное, сегодня не наш день. Так как и настраивались на хорошую команду, на хорошую игру, Магдалиновка хороший футбол играет, исполнительный очень хороший, мы знали. Выбрали тактику от оборонки, в принципе, все выполняли. Немножко не хватило нам свежести. Вчера играли тоже игру, вот. Немножко состава не хватило, потому что много людей, некоторые заболели, некоторые травмированы. Так, самоотдачей доволен очень, ну, были моменты. Где-то, может быть, нам и повезло с голом, хотя забили хороший, шикарный гол. Магдалиновка имела преимущество и моментов, но могли еще и 3 очка увести при хорошем везении. Но считаю, что как бы результат по игре ничейный. Мы оборонялись, они атаковали, как бы у них что-то не получалось, и у нас... Ну, матч получился зря, особенно второй тайм получился очень хорошим и таким продуктивным, зрелищным и для болельщиков, и для футболистов.